Вже за доброю традицією учні молодших класів Коростенської загальноосвітньої школи номер 1 відзначали свято Святого Миколая згідно з народними і релігійними традиціями з молитвою і піснею. Запросили у гості міського голову Володимира Москаленка і його заступника, колишнього учня школи Олександра Дзигу, і настоятеля Свято-Миколаївського храму архімандрита Гавриїла і настоятеля Свято-Покровської церкви протоієрея Георгія. Допомагав у підготовці свята дітям керівник недільної школи при Свято-Миколаївському храмі, випускник Почаївської духовної семінарії Валентин Шевченко. Це саме на його плечі лягли основні моменти створення сценарію, постановка сценок та багатоденні репетиції. Після спільної молитви до дітей звернувся архімандрит Гавріїл. Ви знаєте, і сповідувати віру, тобто бути людиною віруючою, нелегко і непросто, а тим паче, напевно, в дитячому колективі. І от ми стараємося зі своєї сторони закласти в дітей ці юні серця, закласти ті чесноти, любові, милосердя, в першу чергу до старших, до батьків, до своєї держави. І закласти то, що в свій час принесе плоди. Юні артисти зі сцени читали вірші, співали і грали міні-спектаклі. Усі про добро, співчуття до ближнього, любов до Бога. До слова запрошені були гості і господарі свята. В цьому році ми відкрили пам'ятник князю Володимиру, хрестителю Київської Русі. І хотілося, щоб ми унаслідували ті гарні традиції православні, які є взагалі в православній церкві і, зокрема, в нашому місті. Нам дуже приємно було, яким чином сьогодні ви святкуєте, особливо недільна школа нашого храму Святого Миколая дуже гарно показала традиції православні у нас, які є, і те, чому навчили. І нам приємно, що зараз йде навчання саме з вашого такого маленького віку, але ви вже віруючі, ви православні, ви несете велику мораль. Я від щирого серця вітаю з тим святом, яке відбулося, але переконаний в тому, що щодня, протягом цілого року ми повинні робити добрі справи. А Божа благодать дасть нам можливість і Всевишній оцінить наші добрі справи. Всім нам, в першу чергу, миру. Сьогодні ми святкуємо свято Святого Миколая. Такі свята збагачують. Збагачують нашу душу, збагачують нас духовно. Я вдячна шановним нашим гостям, нашій адміністрації, шановним отцям за те, що вкладають таку велику долю свого серця, своєї роботи, не полишають проблеми школи, роблять все для того, щоб наші діти були задоволені. Діти, а сподобалося вам сьогоднішнє свято? На фінальну пісню на сцену вийшли практично усі дітлахи, а після її закінчення до них для фінального фото піднялися й дорослі. Як зазначив архімандрит Гавріїл, яке ж свято без подарунків. Отож, усі, хто був присутній на святі, отримали подарунки, придбані організаторами свята Свято-Миколаївською церквою, а на дітей переселенців із зони АТО вже в класі чекали ще подарунки, які підготували для них за ініціативи шкільної ради усі учні школи. Хіба ж може бути по-іншому в такий день?